Як і анонсували, говоримо в нашій студії про безпеку на львівських дорогах, зокрема про те, як повинні їздити водії. Вітаю нашого гостя Андрій Свєшніку, заступник начальника управління патрульної поліції Львівської області. Доброго вам вечора, пане Андрію. Доброго вечора, пане. Від сьогодні, з понеділка, на 4 львівських вулицях будуть використовувати труками. Це спеціальні радари для вимірювання швидкості. Як ці вулиці обиралися і чому саме зараз, і чому саме на львівських вулицях? Ну, обирались ці вулиці, ми визначали згідно аналізу, який був проведений, про найбільш аварійні небезпечні ділянки та кількості дорожньо-транспортних пригод, основною причиною яких були перевищення водіями встановленого режиму швидкості. І потім ми визначали ці ділянки, подавали пропозиції щодо встановлення цих знаків інформаційних. І з сьогоднішнього дня вже на вулицях міста будуть працювати ці труками. Тобто Княгині Ольги, Чорновола, Городоцька – це вулиці, де найчастіше, по суті, водії порушують, так? Так, правила дорожнього руху. Так, саме так. Якщо ми беремо систему трукам на львівських вулицях, то маємо пам'ятати, що дозволена швидкість у нас в межах міста 50 км на годину. Так. Якщо водії порушують, і труками, які вже застосовуються, будуть фіксувати. Який штраф чекає на водія? Чи, можливо, це одразу позбавлення водійського посвідчення? Значить, за порушення водіями перевищення швидкості більш ніж на 20 км на годину передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу в розмірі 255 гривень. За перевищення більш ніж на 50 км на годину, відповідно, 510 гривень штрафу. Ми пам'ятаємо, що система трукам в Україні вперше була впроваджена ще в 2014 році, тоді, коли даїшники ще тодішні вийшли на дороги разом із ними, і до цих радарів було дуже багато запитань. Бо після, коли знову з'явилися у 18-му радари, нам сказали, що це покращена версія, вони є кращі і так далі. Але якщо зайти, для прикладу, на різноманітні сайти, автомобілісти десь спілкуються між собою, то вони там пишуть, зокрема, про те, як можна уникнути того, аби радар не зафіксував порушення швидкості. Що якщо там на відстані 700 метрів, зокрема, їхати і в потоці машин, то може радар і не зловити саме той автомобіль, який порушує. Вас, як поліцейських, вчили, не вчили, вказували, як правильно реагувати, як правильно, можливо, там, не знаю, якісь кнопки натискати, аби не відбувалося збою, аби ви фіксували саме той автомобіль, який порушує? Ну, дивіться, в принципі, технічні характеристики трукам, вони дозволяють вимірювати швидкість на відстані до 1200 метрів. Відповідно, якщо поліцейський на дорозі побачив транспортний засіб, який, на його думку, порушує ці правила і швидко рухається швидше, то він наводить цей пристрій і вимірює його швидкість. Система побудована таким чином, що у патрульного немає можливості втручатись в роботу труками і змінювати якісь дані, чи коригувати їх, чи вносити. Відповідно, у разі виявлення перебільшення швидкості, одразу на дисплеї цього пристроя позначається транспортний засіб червоним і це свідоцтво про те, що дійсно швидкість була перевищена. З жовтня 2018 року було зафіксовано 1200 порушень, власне, завдяки системі трукам на дорогах, я так розумію, області, якщо ми говоримо, тому що вони так. В області зафіксовувалися. Понеділок маємо, там система трукам, якою вже працювали, а зараз вечір. Є вже порушення, нема зафіксовані, допомагають, не знаю, там більше боротися з порушеннями на дорогах чи не допомагають? Якісь перші результати? Ну, в області на даний момент сьогодні в області труками працюють, в місті ще ні. Ми звертаємось наразі до утримувачів вулично-шляхової мережі для того, щоб встановити ці інформаційні знаки, що на даній ділянці ведеться фото-відеофіксація про порушення. І обов'язковою умовою, окрім цих знаків, ще є наявність службового транспортного засобу на маячках синього кольору. Тобто для того, щоб ми були, щоб нас було видно зі сторони. І після того ми маємо право вимірювати швидкість в місті. Ми вже попередили водіїв, що з 13 травня вони впроваджуються. Так. Коли ж та дата точна, коли вже вийдуть поліцейські з трукамами, і, власне, чи не з трукамами, вони будуть фіксувати ці порушення? Ну, це потрібно просто подивитися, чи встановлені там знаки. Якщо як тільки знаки будуть встановлені утримувачем вулиці, тобто ми наразі не можемо точно сказати, що це буде середа, п'ятниця або субота. Так, наразі. Але водії мають розуміти, що вони будуть, тому порушувати не варто. Так, так. Я вам дякую за цю розмову. Андрій Свєшніков, заступник начальника управління патрульної поліції у Львівській області. Ми говорили про те, що трукам віднині будуть
Радари Трукам вимірюють швидкість не лише на території області цілої України, а зокрема у місті Львові, на вулицях, де відбувалися найбільше порушень, це Княгиня Ольги, Городоцька, вулиця Шевченка та проспект В'ячеслава Чорновола. Якщо водите автомобіль, то водіть його відповідно до правил дорожнього руху, і тоді, власне, не будете мати жодних проблем з поліцейськими, і в інших ситуаціях також будете себе почувати безпечно.